Спортивні вітання на телеканалі Чернівці. Пряма відповідь сьогодні присвячена тематиці спорту і здоров'я. Якраз днями ми святкували і Всесвітній день спорту, і День здоров'я. І в гостях у нас сьогодні людина, яка пов'язана з тими темами і здоров'ям, і спортом. Це Віктор Мігалчан, він титулований спортсмен, представник УШУ, такого виду спорту, який і дещо екзотичний, але і набирає стрімко обертів в Україні і на Буковині. І крім цього, він є громадським діячем, є економістом, не знаю, політологом, дипломатом і так далі. Про все це зможемо сьогодні говорити, про його різноманітність. І можна також задавати запитання гостю в студії за телефоном 58-40-41. А для початку я би поцікавився просто у чернівчанина, який опинився ось у світі східних єдиноборств, як можна, народившись, проживаючи в Чернівцях, стати, не знаю, там частиною світового УШУ, скажімо так. Що вас туди підштовхнуло? Можливо, там якісь фільми там про східні єдиноборства? Чи... Дякую. В першу чергу, доброго вечора. Підштовхнула, скоріше, філософія, мораль, а також сила духу, яка виховується в першу чергу цими важкими тренуваннями. Ось ці ідеї, які в дитинстві я схопив з книжок, з енциклопедій, те, що читали мені батьки, те, що мені прививали батьки. Ну і, звичайно, немало було передано через кіно інформації, яка мене зацікавила далі і далі. Мене це стимулювало читати більше літератури. Таким чином я все більше і більше поглиблювався в цьому мистецтві, в цьому, ну, не знаю, це, мабуть, як стиль життя певний. Ось. Ну і Буковина край багатонаціональний, тому у нас, я думаю, все доволі гарно приживається. Тому я не можу сказати, що це щось чуже. Ну, дивіться, люди, які, наприклад, діти, які захоплюються футболом, так, подивилися там на Шевченка, на когось там, і хочуть займатися футболом, до нас доволі просто, так, тобто багато спортивних секцій, футбольних, там, спортивних шкіл, зрештою на стадіон Буковина прийшов, і тобі кожен там, да, від сторожа до директора скаже, де займатися футболом. А от куди йти, якщо от, малий Віктор Мігалчан хотів займатися УШУ, як знайти шлях до вершин УШУ в Чернівцях? Як в вашому випадку було? В моєму випадку, ну, я шукав доволі довго і свого першого майстра. До того я займався іншими видами спорту, якими тут можливо було займатися. А для того, щоб займатися справжнім УШУ, то мені довелося чекати 15 років. І мені доля дарувала зустріч з моїм першим майстром. Ну, а далі вже мені з майстром пощастило, я вважаю, тому що він мене вчив бути відкритим, не закривав. Дуже багато людей намагаються закривати клуби, закривати, робити свого роду як секти. Ось. Тому що вони ставляться на заробіток. Для нього це не було заробітком. Він наслідував майстерність від свого дідуся. Він не був титулованим спортсменом, як зараз більше відомо в Китаї. Він проводив такі традиційні бої, які були ще відомі через фільми. Ось, і він мені дуже багато показував, вчив, як це робиться в Китаї. Дуже просто це побачити. В Ютубі видно, як китайці тренуються, де абсолютно все відкрито, де що є необхідним. І таким чином в мене народжувалися ідеї, і ми запрошували найкращих світових майстрів. Вони приїздили в Чернівці, ми проводили всеукраїнське, потім навіть маленькі міжнародні благодійні семінари до нас приїздили, бажаючи з Румунії, з Молдови так само. От, і так, таким чином далі ми розвивалися, йшли далі. Ну, це майстер не наш, не чернівецький, так? Це ви говорите про майстра вже китайського? А я тільки з китайськими працював, так. Так, і якось треба було з ним зустрітися, з чернівців, там, якось, ну, чи поїхати до нього, чи щоб він сюди приїхав? А насправді його доля сюди, мого першого майстра, доля сюди закинула. Він працював в сфері не пов'язаної ні з спортом, ні з тим паче бойовим мистецтвом. Але ми познайомились. Оскільки я тоді і вивчав мову, і культуру, і так далі, ми дуже швидко зійшлися, а потім я дізнався, що він, виявляється, вчив у дідуся. І я просився десь плюс-мінус рік, поки він мене перевіряв, і далі вже пішла жара. І ви вже працювали тут, потім вже десь виїздили. Коли у вас, скільки років перша поїздка вже до Китаю, там, де було можливість вже відчути? Ну, дивіться, в 2002 році, 12 вересня, як сьогодні пам'ятаємо, відкрили тут школу для буковинців. Вона була абсолютно як благодійна, тобто там не було абсолютно ніякого бізнес-підґрунтя. У 2006 році ми виїхали на перші змагання до Києва, де ми взяли по четвертому місцю. І так само того ж року ми виїхали
вже після змагань, ми виїхали на міжнародний фестиваль мистецтва шовкової ниті, який проводили в Броварах. І там показали вже доволі гарні результати, краще, ніж на змаганнях. І це був наш початок. Далі ми кожен рік виступали на Кубку України, ну і відповідно на етапах, на чемпіонаті з традиційного ушу, який був трошки видозмінений. При можливості виїжджали на міжнародні змагання так само. Ну, яка ситуація в вітчизняному ушу? Є декілька федерацій, так? Ну, в принципі, можна десь і зорієнтувати. І на Буковині є декілька, так? Дві федерації, два напрями, скажімо, традиційне ушу, так? Ну, можете це трошки розказати про те, як... Напрями, насправді, це ділення не є правильним. Ушу не буває бойове чи не бойове, оздоровче чи не оздоровче. Це все залежить від того, який ваш стимул і що ви хочете отримати. Якщо ви хочете просто бути гарним, гарно виглядати, бути здоровим, подобатись дівчатам або дівчата-хлопцям, це теж окей, класно, це ваш стимул. Ви тренуєтеся відповідно. Якщо ви хочете бути профі-атлетом, ви займаєтеся відповідно жорстко, важко, кожен день багато разів. Система від того не змінюється. Але в світі звикли називати традиційне ушу, тому що воно ніби легше. Там опускається вся атлетична, жорстка, важка підготовка. Що це не є правильно. Далі ще ділять, кажуть, там, тай цзі цюань – це гімнастика. Ну, насправді ні. Якщо людина просто приходить і вона повторює якісь рухи, для неї це, да, якийсь там, вона проганяє кров і якось робить гімнастику. Але насправді це чистий бойовий стиль, просто там врізали все, що могли. Тому, от мені кажу ще раз, пощастило з майстром, він навчив розуміти терміни, назви, що не буває. Ну як можна, ушу перекладається, воїнське мистецтво, як воно може бути, бойове чи ні. Це залежно від того, на якому ви рівні, що вам довіряють, тому що не можна відразу людину вчити суто бойовому приміненню, тому що невідомо, що ти пустиш у світ. Ось, відповідно, треба людину підготувати, тому десь років 5 наші тренування можуть бути а-ля схожими, якщо відрізати бойові моменти, на спортивну гімнастику. Тому що це важка підготовка тіла. Тому інколи кажуть, ушу схоже на гімнастику. Ну, ні, це якийсь етап схожий, етап підготовки. Ось, тому ушу є в федерації, ну, взагалі федерації може бути багато, тому що кожна людина має ідеї. Якщо я якийсь там, не знаю, хлопчина, мені подобається Брюс Лі чи Джекі Чан, я собі начитався книжок, щось кручу руками, і все, на цьому рівні я щось там собі намагаюсь там крутити-мутити, в мене там є якась організація. Ви є інша людина, до прикладу, у вас можливості трошки більше. Ви розумієте, що мені треба навчатися в сильного майстра, а книжки – то є мертве навчання, тому що я нічого не знаю. Ви, відповідно, відкриваєте організацію, ви запрошуєте майстра, ви створюєте свою і йдете ось таким шляхом. Тому федерації, ідей, людей дуже багато, в кожного якась своя думка, і до цього треба ставитись демократично. Головне – знайти собі хорошого тренера. Ну, добре, ви кажете, що на першому етапі ну, схоже дуже ушу на гімнастику. Це, в принципі, дуже добре, якщо розглядати ушу саме як оздоровчий, да, вид ну, спорту, діяльності, зокрема для дітей. Тобто, тому що не секрет, що багато хто радить батькам, на жаль, в Чернівцях зараз спортивних гімнастик немає, ну, колись була, радять, якщо дівчатам там більше радять художню гімнастику, так, як базовий такий гарний вид для дівчат, то хлопцям, коли є, то спортивна гімнастика. Ви можете сказати, що можете стверджувати і якось, ну, якщо хочете прорекламувати ушу для батьків як діяльність, яка дозволяє от з юного віку якось оздоровити дитину і направити на якийсь і духовний, і фізичний правильний шлях? Абсолютно. Воно не стільки оздоровить. Я не думаю, що діти всі настільки хворі, щоб їх оздоровити. Воно дозволяє з часом стати сильним і стосовно стресостійкості, і взагалі для життя, для того, щоб обрати цілі, до неї йти в житті, тому що дуже багато зараз пасивної молоді. Чим ушу відрізниться від спортивної гімнастики, воно більш різноманітне. Тобто, якщо ми дивимося для дівчат, дуже багато дівчат, які йдуть, тут я просто по американській збірні дивлюся, вони широкоплечі, вони такі, ну, міцні, да? Не всім таке подобається. Ушу, якщо дівчина тендітна, воно не зробить з неї такий квадратик, воно зробить з неї дуже гарну фігуру, гнучкість і так далі. При тому буде баланс м'якості і жорсткості. Тобто це не буде те, чого досягають в гімнастиці художній, де вони дуже гнучкі, але м'які.
Ну, трошки різниця між спортивною і художньою гімнастикою, я маю на увазі. Ось, стилів дуже багато, тому що багато китайців, вони не займалися одним, а намагалися відкрити своє. Тому є стиль богомола, тому є стиль там, тигра і так далі, тому що в кожного є свій характер, своє бачення, свій шлях і так далі. Хтось більш прямолінійний, як я, а хтось більш гнучкий, або любить ходити по колу, або взагалі іншого складу. Тому є стиль, відповідно, інший. Та. Є різні люди, є різні стилі. В ушу кожен себе знайде в плані самореалізації, що дуже добре. Для будь-якого аспекту життя. Воно мені допомагає в будь-якому аспекті життя. Чи то в роботі, чи то здоров'я, чи будь-що інше. Ну, ви останнім часом, не секрет, що мало буваєте в Чернівцях, да, в силу різних обставин, хоча колись працювали тут і тренували. Є школа ушу, ну, ваша, скажімо так, або ваших соратників, куди могли б, наприклад, іти займатися, ну, є, можливо, там батьки дивляться, і от цікавий ви, так, там, схожий на гімнастику, але ще кращий, давайте ми там підемо займатися ушу. Куди їм іти? Насправді, я би радив звернутися на мій веб-сайт і зі мною поспілкуватися. І я намагатимусь тоді проконсультувати людей якомога ширше. Кожен випадок є індивідуальний, кожен випадок є різний. Таким чином, я вважаю, найкраще. Тобто я вів до того, що не втратили ви школу за собою, пішовши десь у світ, скажімо так? А ви знаєте, втрачаю не я. Там я поїхав в Штати, де мене запросили, там з'явилася школа. Залежить це від людей, які хочуть це продовжувати і вести. Так? На жаль, тут я не маю тих, хто це... Послідовника нема такого, да? Який би міг взяти на себе цю всю роботу. Да. Тому, ще раз кажу, я раджу до мене звернутися на сайт, поки я тут, знайдеться, я можу. Да? Знайдеться варіант, як... Абсолютно, поки я тут, тимчасово я можу... Можемо з вами влаштувати спільний проєкт і так. Для буковинців проводити безкоштовні заняття. Можна навіть назвати адресу веб-сайту, щоб... Це моє прізвище .com. Дуже просто. Мігалчан.com, або мене можна знайти в будь-якій соцмережі, просто в Гуглі записати моє ім'я, прізвище і дуже просто знайти. Не ховайтеся за одним словом. Ми ще про перебування в Штатах і про школу поговоримо, а ось ще трішки про ушу в Україні. Тобто, якою є саме спортивний напрям, я маю на увазі, ну, як ви або інші спортсмени пробиваються, скажімо, там, добиваються права представляти Україну на міжнародній арені, і чи відбувається, наприклад, там, ну, відрядження, фінансування тих поїздок, чи це все індивідуально, тобто, ну, скажімо, на міжнародні турніри, це зрозуміло, або на чемпіонати Європи, світу, можливо, як воно відбувається, через міністерство, чи це суто індивідуальна особиста ініціатива спортсменів окремих? Ви знаєте краще за мене, що ушу не є пріоритетний вид, не є олімпійський вид і так далі. Тому фінансування, звичайно, йде за свій кошт, хіба що є у команди або у спортсмена спонсори. Відбувається, спортсмен попадає в збірну згідно з результатами чемпіонату України або Кубку України, тобто все, як воно має бути. Як воно відбувається? Насправді, по-різному. Хто може, то їде, так? Так, і хто може, хто їде, і ще є такий політичний момент, тому що, знаєте, як в державі даруєте, так і в цьому виді спорту. Тому багато спортсменів, вони так само виїжджають. Я от, знову ж таки, вернусь до Штатів, коли я виступав. Я випадково, ніхто не знав, що я в Сан-Франциско зустріну дівчину, яка зі мною виступала на чемпіонаті України. Вона була за збірну, вона була з Одеси, виступала за Одеську обласну збірну. Ось тому інколи насправді спортсмену вигідніше отримати індивідуальне запрошення на престижний чемпіонат, який буде насправді багатшим за чемпіонат світу федерації IWF, яка вважається ніби основною, але є ще багато інших. Ці спортсмени отримують, як і я, або можливість отримати грошовий приз, який принаймні покриє його витрати, або навіть вони покривають усі витрати, тобто проживання і квиток. Тому все залежить від того, як людина А себе підготувала і вже зарекомендувала, і Б залежить від того маркетингу, того піару, яка вона робить. Ну, ось ми говорили про те, що у вас
є вже школа, так, в Сполучених Штатах. Ну, чесно кажучи, було приємно почути, що чернівчани відкриває там академію УШУ в Сполучених Штатах. Але можна провести паралелі. Ви тренували в Чернівцях. Ви там, ну, як я розумію, наприклад, там в якійсь школі там треба було домовитися про якийсь зал, де проводяться заняття. Можете порівняти, ну, щоб ми відчули, наскільки простіше або складніше у нас пройти такий шлях. Ну, от просто секцію УШУ в Чернівцях ви відкривали і вели. І академію, там, з гучною назвою, академію УШУ в Сполучених Штатах. Як воно там, як ви тут проходили цей шлях і як там? Да, мені і там, і тут проблем не було, тому що я бачу цілі, не бачу перешкод. Є те, що легше тут, якщо так вже більш детально брати, мені відносно, можливо, було легше тут працювати, тому що люди тут звикші до іншої дисципліни. Ми схожі до того, як ведуться тренування в Китаї. Ось навіть китайці або інші майстри, які приїздили до нас сюди на семінари, вони доказали, ви як китайці, ви робите, мало говорите. Там, де трошки навпаки, люди до цього ще не звикші. Якщо у нас стандартно мінімум людина ходить 3 рази на тиждень тренується, то там це схоже до абонементу в фітнес-зал. Тобто вона може ходити 1 раз на тиждень або 2 рази на тиждень. Там це трошечки інакше. З цим мені важче, тому що я не розумію, як це не тренуватися взагалі кожен день і 5 разів на день і взагалі не їхати на змагання. А там дуже демократично, в них там може бути абсолютно інший підхід, бачення і там, ну, не знаю, взагалі. Стосовно організаційних моментів, ми співпрацюємо з гімнастичним комплексом, де ми і тренуємося, тому що дуже важливо берегти суглоби і здоров'я дітей і взагалі хто приходить. Це Сан-Франциско? Ні, це біля міста Сіатл, там академія в місті Маунт Вернон. Сорі. З приміщенням мені було дуже, дуже просто. Тобто люди там ходять, займаються у вас, ну, платно, як і так, ну, це відбувається, так? І ви китайську культуру в Сполучених Штатах прививаєте американцям. Трошки нестандартний трикутник такий. Ну, ми буковинці. Тому це... ну, не знаю, якось таким чином воно склалося і... Це, скоріше, де як воїнське мистецтво. В Штатах дуже багато викладають чи японське, чи китайське, чи філіппінське бойове мистецтво американці, які не є навіть там сумішами крові, так? Тобто там до цього дивляться абсолютно нормально. Головне, які ти є спеціаліст і що ти показуєш на змаганнях. Китайці не рівнують вас? Насправді вони ставляться з дуже приємно і цікаво, і те, що людина приїздить з України. Я один був на змаганнях, на всіх, що я колись вам розповідав, з України, і дуже багато людей підходило і питало, як у нас ситуація, тому що вони дуже цікавляться і співпереживають. Питали, де ми тренувалися, з ким і так далі, і так далі. Ну, це цікаво, звісно, що скільки разів ви в Китаї бували? Ну, взагалі один. Багато не треба було. Я сюди запрошував майстрів, тому що так, я не хотів грати, як грають основні гравці в УШУ в країні, їхати в Китай самостійно, набиратися і далі вишивати пальцями. А, тобто бути з таким собі монополістом, да? Так, да, мені це не цікаво, тому що я не бачу розвитку на ринку, якщо є монополіст. Я бачу, коли є абсолютно вільний ринок і мають бути багато гравців, тоді є рух. І я просто отримав кайф, коли діти чи дорослі, вони бачили ось цього китайського майстра, але не на екрані кіно, а перед собою. І він там стрибав, кричав і робив все те, про що вони колись, якщо доросліші, то в дитинстві мріяли, там, дивилися фільми того Брюса Лі і так далі. Мова китайська вам знадобилася суто для того, щоб УШУ пізнавати? Чи це паралельний процес якийсь був? Як воно, ну, цікавилося з дитинства мовою, так, китайською? Так, і всіми іншими деталями культури це було паралельно, абсолютно. І воно одне одного допомагає. Цим УШУ багатше, тому що якщо ви тренуєтесь, вам кажуть просто зробити певну стійку з таким-то кутом і зробити просто удар, ви виконуєте просто удари, виконуєте команду, ви не розвиваєтеся, ну, не ви, я. Я розумію, так. І якщо вам кажуть, рух, там, чорний тигр пробивається крізь хащі, ви відчуваєте певний дух, ви пускаєте туди енергію.
це абсолютно інакше працює тіло, і ось тут іде ось той сильний оздоровчий момент. Це прекрасно. До речі, не так багато людей, напевно, в Чернівцях на Буковині знають китайську мову. Вона, ну, мені здається, вона дуже складною. Як ви вже опанувавши, я думаю, ну, наскільки ви її знаєте, як можна сказати, досконало там, чи як, чи з словником, як там кажуть? Ні, я себе почував абсолютно вільно. Коли, звичайно, є певний, я не займаюся вже перекладами, але є певна тематика, медицина, мені потрібно підготуватися. Тому що деякі терміни, я навіть українською не знаю, що це означає. Так? Ну, почуваю себе вільно, мова насправді легка. Я вам гарантую, що я вас за місяць би навчив її базово. Тому що головне – це правильно поставити форму язика і вимову. А далі там немає практично граматики. Тому наші друзі з Китаю, які вивчають російську чи українську, вони кажуть «я хотіть піть», тому що в них немає «я хочу пити». Я дати тобі. Тобто простіше, в цьому плані простіше. Хоча самі, ну, там, ці... Письмо – це абсолютно інша справа, це абсолютно інша мова, але так само все під силу. Головне – просто бажання і уява, відчуття, і все вийде. Ну так, відкриємо маленький секрет, що до вас вже, скажімо так, є бажаючі записатися, там, да, от, які через мене вас шукали на дитину на китайську мову. Я, наприклад, був здивований. Нагадаю, що 58-40-41 можна задавати запитання гостю студії, в тому числі там запитувати про те, як, можливо, там на китайську мову записати дітей чи дорослих. Ну, нашим, напевно, деяким бізнесменам може знадобитися китайська мова, оскільки у нас все-таки є якісь економічні стосунки між, ну, і Буковиною, і Китаєм, Україною, і Китаєм. Ну і все-таки повернемося до Сполучених Штатів. Okay. Ви після тих успішних виступів на змаганнях різних у Сполучених Штатах, як ви дійшли до того, що ви там і Голлівуд вже дістали? Це теж якби частина того, що ви шукаєте в житті і знаходите, тобто як філософію ушу, так і мистецтво кіно? Абсолютно. Я закоханий у мистецтво кіно. Взагалі, мистецтво кожне, музика, воїнське мистецтво чи кіно – це просто вид мистецтва, в якому ми намагаємося досягти якоїсь вершини, найвищого стану. Я обожнюю кіно, як музику, і так, це була ще одна чергова і мрія, і мета, якою я намагаюся досягнути, і поступово йду до неї. Було, не скажу, що важко. І якщо от хтось з глядачів мріє, то я скажу, що все можливо, якщо у вас є бажання, і ви можете себе знайти там. Тому що, коли ви приїжджаєте в Лос-Анджелес, і ви бачите цю ділову, активну атмосферу, у вас є свої ідеї, вас візьмуть. Там ідеї дуже швидко схоплюють, вони відразу починають йти в рух. Тому що, кажу, місто живе постійно. Також я розглядаю кіноіндустрії, як інвестиції сюди, тому що у нас є дуже гарні локації, і у нас немає кіно. Ми, слава Богу, виштовхали недружні кіноіндустрію з України. У нас є доволі велика частина ринку, яка вільна. То чому нам не знімати і з дружніми нам країнами разом? Тому, оскільки моя, скажімо так, таргет – це Сполучені Штати, тому я їм і пропонував знімати тут. Чи можна було зацікавити? Ну, добре, вони бачать там Віктора Мігалчана, який там чемпіон з ушу, цікавий хлопець. Ну, чи вони думали, що всі на Буковині такі самі, чи ви просто показали їм там якісь цікаві місця? Що їх зацікавило тут на Буковині, що ви змогли домовитися попередньо про те, що вони приїдуть і будуть щось тут знімати? Мистецтво переговорів. Моя мета була їх зацікавити. Як я приводжу приклад своїм співбесідникам Румунії і Євросоюзу. Румунії потрібно було увійти в Євросоюз, а не навпаки. Ну, румуни собі туди пробили вікно раніше, ніж їм відкрили двері. Так само я бачу, хтось може зі мною абсолютно не погодитись, що нашу вони нам треба. Але я бачу в цьому позитив. Це є робочі місця, це є обмін, це є шанс для наших людей, щоб їх побачив світ. Я думаю, у нас таких дуже багато талановитих і гарних хлопців, дівчат і так далі, і так далі. І шанс вдома попрацювати самому, так? Прошу? Шанс вдома самому попрацювати, більше вдома. Абсолютно, абсолютно. І є шанси, тому що ринок дуже великий. І кожна людина має свою особливість, свій типаж, і вона може себе реалізувати. То чому ні? Навіщо це закривати?
Ось. У нас є дуже багато стереотипів, які закривають, не дають нам рухатись якось, нам всі кажуть, що не можна, там ніхто тебе не прийме і так далі, і так далі. Ні. Треба дивитися на хороші приклади, на сильних людей. Той самий Сталоун, той самий Шварценеггер. Вони були атлетами. Ну, Сталоун не був, а Шварценеггер був. Ван Дам. Вони досягали свого. Неважливо, що вони со-со актори, але вони пробилися на вершини. Кожен може цього досягнути. Ось. У нас є дуже гарні локації, як природні, так і в місті, так і будь-де. Навіть просто зняти фільм жахів, але ну, не в нас, окей, в Чорнобилі, так? Чому ні? І фільм вийде набагато дешевшим. Ціновий фактор також грає велику роль. Дивіться, ви спортсмен, ну, митець, і ви опинилися і чиновником. Це теж поклик душі був? Ви працювали в обласній адміністрації, так у нас? І... Це бажання досвіду набрати, скоріше, було. Тому що я починав все ж таки з приватного бізнесу, а потім мене запросили в ці ряди. Управління економіки? Так. І я вирішив спробувати. Тому що це та сама сфера, просто з іншого боку, яку багато, можливо, не знати, не розуміти. Я хотів це взнати. Ну, так ось, у нас всі люди як сприймають тут? Влада погана, так? І тут Віктор Мігалчан, який так само, напевно, як і всі, вважав, що десь плюс-мінус, да, там влада погана, заходить туди і цікавиться, чому вона погана, що там робиться. Да? От що ви звідти витягнули? Ви бачите, ну, попрацювавши в Чернівецькій обласній адміністрації, потім закінчивши дипломатичну школу, так? І попрацювавши ще в Києві, так? Так. Теж, ну, дипломатом, чиновником. Ви бачите якийсь шлях, як щось змінити цю систему? Тому що в нас, мені здається, що більшість людей в країні не задоволена тою державною системою, яка є у нас. Ви ж громадський діяч. Ви бачите, вже отримавши цей досвід, шлях, як змінити цю систему, щоб вона влаштовувала всіх людей, я знаю, в країні? Потрібно починати не з неї, а з себе. І якось я вже ділився своєю ідеєю. У нас є в місті вулиця, яка декілька років не зроблена. Вона йде. Була на Хмельницькій. Так, дякую. Ви знаєте, за ці скільки років я б уже сам її одною лопатою б зробив, мабуть. Я думаю, що в людей усіх має бути бажання щось змінити. У людей має бути бажання підмітати Чернівці троянами, як це було, мити шампунем, як це було. Тому що це традиція, тому що це гарно в кінці кінців. Да? Стосовно інвесторів, так само мене питають. От, де хтось має, ніхто не має нічого робити. Я не вважаю, що за мої податки, і ну, я не вважаю, що, звичайно, з них мають красти, але я не вважаю, що з моїх податків мають комусь щось платити. Тому шлях залучити інвестора сюди – це самому поїхати, говорити і сказати, я твоя гарантія тут на місці, ніхто інший. Так само будь-що інше, якщо люди разом почнуть змінювати, це ми бачили і на Майдані, коли люди об'єдналися, щоб щось змінити. Тоді будуть і дороги, і все інше, і чиновники працюватимуть. А поки у нас такий а-ля трошки сумішаний європейсько-азійський стиль, коли закон для всіх, але коли начальник великий, то закону для нього немає, ну, звичайно, ні. А коли громада об'єднується, тоді буде відчувати сильна відповідальність. То цікаво, чи пролунають дзвінки, коли почули про Богдана Хмельницького, у нас болюче місце в Чернівцях, можливо, хтось з мешканців зателефонує, 58-40-41, будемо здивовані, якщо запитають Віктора Мігалчана не про УШУ, а про те, коли ж він прийде з лопатою робити вулицю Богдана Хмельницького. Про Майдан ви заговорили. Ну, наскільки я стежу там за тими фото чи постами в соціальних мережах, ви були активним учасником подій Євромайдану. Чому ви там були? Тобто, ну, був десь ризик бути той час там і кар'єрний, і, не знаю, фізичний, зрештою. Абсолютно кар'єрного я не вважав, я не боюся, якщо комусь не сподобається, що я там, то це його проблеми, або є б його. Чому там? Тому що я вважаю, це громадянський обов'язок. Дуже багато є суперечливих моментів стосовно Майдану, але все ж таки я притримуюся, підтримую ту думку, що багато людей туди прийшли через поклик душі, через те, що справді треба щось змінити, через те, що ми не є Азія, через, ну, в поганому змісті того слова. А ми є частина Європи, Євросоюзу, випадково відірваною, на жаль. І цим люди проявляли свою позицію, вони підтримували одне одного. І, ну, звичайно, ризики були, але, ну, ви знаєте, якщо кожен буде боятися, то нічого і не відбудеться.
От, я намагався там бути кожного вечора, ночами ми там були, допомагали їжею, ліками, одягом, хто чим міг, там навіть фінансово. І хоч і було дуже холодно, і були стички з Беркутом, але ніхто проти не був. Ну, я пригадую, там заголовок, да, прийшов на Майдан ну, захистити, скажімо так, непідготовлених людей, тому що ви все-таки підготовлена людина, в єдиноборстві все життя, можна сказати, проводити. Доводилося ну, фізично захищати когось від ну, тих беркутів чи ще від когось агресивників, тітушок, чи як це називається? Відносно, тому що все було дуже якось хаотично і незрозуміло. Мені насправді якось було здалося, що схоже на кіно, на постановку. Коли саме в ту ніч, коли мене запросила пані Руслана, і не вдалося зустрітись, так, тому що ложечка, нас так, не вдалося нам зустрітись, тому що нас оточили, і почався цей рух, і так далі, то частина чоловіків, де був і я, нас попросили бути в центрі на випадок захисту там для жінок, тому що вони залишились в центрі. І я був один. В таких заходах бути самому не вигідно, тому що там іде якби, ну, толпа на толпу. Ось, тому не розумію, що робити, як робити. Моя перша думка була, куди їх дівати, якщо пробивається Беркут з інститутської і від проспілок. Ну, слава Богу, відштовхалися. Тобто не було таких бійнь. А коли вже були саме такі напади, то не скажу, що ми йшли на рожон, це зазвичай були певні провокації від людей, тому кажу, ми зазвичай були там, де потрібен був захист, де була якась команда, щоб воно якось виглядало організовано. Ось. Окей, ви з таким досвідом уже і бюрократичним, і спортивним, і не знаю, там, і певною мірою трішечки політичним, можна сказати. Після Майдану багато хто шукав місця в новій владі, скажімо так, владі Майдану вже. У вас не було такого бажання, чи, можливо, пропозиції якісь, тобто опинитися в цій владній команді, яка ось після Майдану була покликана змінити країну так, як хотіли люди на Майдані? Ну, по-перше, я не шукав цього, у мене є свої завдання, пріоритети. По-друге, я чесно не вважаю, не вірю, що ті люди, які прийшли до влади після подій на Майдані, що їх хотів Майдан. Навіть Майдан реагував на того самого прем'єр-міністра і інших людей. Тому не зовсім позитивно, абсолютно так? Не позитивно. І якось от є вислів, що революції задумують. Ну, так, тобто в кінці кінців не дуже добре цим користуються, так? Тобто це певною мірою і тепер відбулося, на вашу думку? Я думаю, так. Краще, звичайно, ніж в 2004 році. Ну, але ми отримали певні наслідки на півдні і на сході. Можна сказати, що ваша робота вже, ну, яка тяготіє десь до Сполучених Штатів, є теж результатом того, що не зовсім те відбулося після Майдану, що ви як учасники Євромайдану очікували? Ні, я почав працювати з Сполученими Штатами задовго до того, і якраз ми програвали, і я думаю, що десь ще ми маємо таку слабину в інформаційній війні, тому я й намагався, їздячи на змагання, донести інформацію про Україну. Слава Богу, американці доволі люди активні, і вони хочуть знати, як воно є насправді, вони не є байдужі, і в них, да, не було інформації англійською, але вони навіть перекладали в Гуглі, щоб почитати статті з «Укрправди» чи з ТСН. Тоді ж я відкрив свій канал на Фейсбуці «Ukraine Today» за деякий час, після того пройшов деякий час і відкрився канал «Ukraine Today» на плюсах. Ось, і там я намагаюся перекладати якомога більше, чи принаймні хоча б титули, щоб люди знали про що це, тоді вони запитують, і я вже даю повний текст, тому що я все не встигаю перекладати сам. Мої американські партнери, учні, вони збирали для мене статті в усіх американських виданнях, що вони просто бачили, вони мені вирізки підготували на кожен мій візит. Тобто сам ця тема дуже сильно висвітлена, слава Богу, російська пропаганда не діє. І люди нас дуже підтримують. Ну, зараз ви недавно приїхали знову змагань переможних Сполучених Штатів. Там як
наскільки там очікування змін в Україні відбувається, тому що вони все-таки наші партнери, і вони, напевно, ну, зацікавлені, щоб ті зміни відбулися так, як приблизно вони бачать в Україні. Я їх агітую в цьому плані їхати сюди і дивитися на атмосферу. Я їх агітую їхати і говорити з людьми. Я їх агітую не просто брати, збирати речі чи допомогу і відсилати там, чи на схід, чи куди завгодно, а приїхати і допомогти в освіті. Тому що велика проблема через те, що сталося, як на мою думку, це низький рівень освіти і освіченості взагалі. Чим більше буде якийсь коннект, якщо більше буде людей їздити, бачити, вчитися, економічно вчитися, вони будуть розуміти, що Америка не зло і долар – це не зло. І чому співпраця нам в першу чергу вигідна. Ось, вони знають про, вони також дуже активно займаються інформацією, і вони знають про, те, як там, не знаю, 80% якоїсь гуманітарної допомоги може не дійти, а поїхати в Росію на продаж. Це все вони знають, але тим не менш, ну, є різниця держава і країна. І я намагаюся донести їм образ країни, позитивний образ. Ну, абсолютно. Ми ж є позитивні. А те, що в державі, ну, кожна держава має корупцію, так само і в Штатах вона є. Просто вона має різні форми, різні масштаби і різні наслідки. Ну, ви пробували затягнути на даному етапі успішно Голлівуд сюди, так? Тобто інвестора. Китайці, ви не пробували затягнути інвесторів китайських? Це теж країна потужна, яка, ну, одна з найпотужніших у світі на сьогоднішній день. По-перше, пробував, і результат є. В кінці травня або в початок червня ми зніматимемо фільм, вони які фінансують. По-друге, ні, тому що є культура ведення бізнесу, і це є небезпечно. Це є небезпечно для нас. Наведу приклад, коли десь в Сибіру, здається, японські підприємці викупили ліс, вони приїхали, зрізали, викорчували пні, посадили нові дерева, поїхали, забравши деревину. Якщо це є Китай, то це просто гола земля лишається. І далі не зрозуміло що. То я нічого не маю проти жодної там нації, країни і так далі. Бізнес потрібно робити з розумом, і я не хочу, щоб бізнес, привівши бізнес китайський сюди, ми втратили якусь там, не знаю, будь-що. Треба встигнути поговорити про те, що ви готували друга до конкурсу краси. Да? Ну, okay. Це ж цікава та ж історія. Розкажіть про вашого товариша, якого ви мучили, довівши до якихось титулів містер. Богдан Юсипчук – це один з кращих, я вважаю, світових акторів, і він так само дуже активний громадський діяч. В нього була мрія, так само, чим ми відрізняємося, у нас мрія – це не просто мрія, а мета – стати містером України, а потім, відповідно, поїхати на містер світ. Ось. І він мені подзвонив і попросив допомогти в плані підготовки. Ось. І почався дуже жорсткий процес, тобто я його… Ми жили разом, тобто я слідкував за сном, за харчуванням, я й готував, я слідкував за тренуванням, все, щоб він правильно приймав всі необхідні там вітаміни, спортивне харчування і тому подібне. Тобто от за місяць я його підготував, він поїхав, це конкурс відбувся в Англії, в Лондоні, біля Лондону десь. І по фізичній підготовці він показав третій результат серед усіх хлопців, які були в основному фітнес-тренерами. Ось, а конкурс називався «Military». Тобто це була не стільки просто фізична підготовка, а військово-фізична. Там був спеціальний біг з перешкодами, через там болото, силові дуже важкі вправи на витривалість. Тобто, слава Богу, показав хорошо. І, відповідно, він виглядав дуже гарно, що було потрібно для етапу цього конкурсу. У вас мети немає разом з ним десь зніматися? А ми знімалися разом в кіно. Ми самі творимо українське кіно, ми зробили вже 3 короткі метри. У Богдана дуже багато вже кіно, він знявся в «Тінях незабутих предків», який знімався в Чернівцях. І так само в «Польот золотої мушки», в багатьох серіалах. Тобто він саме актор, він йшов цим шляхом. Я йду трошки іншим, своїм. І я радий, що доля нас звела, і у нас дуже гарний обмін іде усім. З кіношного акторського боку його, з режисерського його брата, який дуже хороший, талановитий режисер і художник.
з мого боку йде більш спортивний напрямок і, можливо, десь як менеджмент, тому що кіно без грошей то не існує, не можна існувати. Ну, ось. І дякую Богу, от гарно і презентували свої роботи, і хлопців запросили в Лос-Анджелес на кіношний семінар. Вони вже відбули, а Богдан летить на інший семінар в червні. Причому семінар все проплачує, тобто і квиток, і проживання там, все абсолютно. Цікава розмова сьогодні у нас з Віктором Ігалчаном, знаним спортсменом, дипломатом, економістом, громадським діячем. І ми говорили про сьогодні з вами про здоров'я і спорт, про поєднання, про те, що одне без одного не може бути і разом воно гармонійно розвивається. І ще раз повторюю, що займатися УШУ як оздоровчо, так і спортивно можна і під керівництвом Віктора Мігалчана, в тому числі, завітавши на його сайт migalchan.com, можна отримати додаткову інформацію. Я вам дякую за увагу, дякую Віктору за участь в нашій програмі. Сподіваюся, що ми з вами будемо говорити наступного разу вже про якісь голівудівські проєкти, коли вони вже будуть чернівцяки тут, чи буде хтось з Голівуду. Обов'язково. Бажаємо вам успіхів у всіх напрямках, якими ви займаєтеся, і, можливо, ще кілька слів ваші для телеглядачів наостанок. Дякую вам за запрошення, за чудову програму, і хотів би побажати більше позитиву, більше гарних вражень. Тому що з цього складається життя. Якщо ми проживемо життя в сірім, то не буде що пригадати. Займайтесь спортом, будьте здорові, починайте день з посмішки, теплого чаю і ложки меду. Для вас сьогодні працювали Віктор Мігалчан і Георгій Мазурашу. Будьте здорові і до нових зустрічей в ефірі телеканалу «Чернівці».